молоко – перший продукт, який куштує людина. На 88% складається з води, тобто в кожних 100 грамах молока міститься цілих 12 грам різних корисних речовин. Молоко – це збалансований продукт. В ньому велике кількість мінералів і вітамінів. В нем содержится 3,5% жира и 3,5% белка. Это уникальный состав по сбалансированности белков и жиров. С ним может сравниться разве что яйцо. До складу коров'ячого молока входять близько 50 різних мікро- і макроелементів. Молоко – джерело вуглеводів, необхідних для забезпечення організму енергією. У ньому міститься лактоза – молочний цукор. Вона розщеплюється з утворенням глюкози, яка всмоктується в кров кишечнику. Также нужно отметить очень интересное соотношение кальция и фосфора в молоке. То есть оно практически близко к идеальному. Это 1:1. Именно в этом соотношении эти минералы будут усваиваться в организме в самом лучшем качестве. Найважливішим білком, що міститься у молоці, є козеїн. Це білок, який дуже високо усваивающийся, знаходиться во всех диетических рекомендациях у людей пожилого возраста, а также взрослых и детей. Единственная проблема, что есть наблюдения, которые говорят о повышении некоторого холестерина при избыточном потреблении казеина. Коров'яче молоко може містити від 2,5 до 6% жиру. В основному це насичені жирні кислоти. Чим жирнее молоко, тем эвакуация его из желудка все более и более затрудняется, все в большей степени подавляется желудочная секреция, и исходя из этого, конечно же, молоко с жирностью 3,5% будет более показано. Проте, якщо говорити про цілющі властивості молока, то свіжий продукт корисніший, ніж кип'ячений. Только в ньому содержаться ті самі замечательные казеїни, альбуміни, глобуліни, білки, полінасичені, насичені жирні кислоти. А є люди, яким цей білий вітамін не підходить. Ограничення потреблення молока зв'язане з індивідуальною його непереносимостю и с возрастными особенностями, которые детерминированы даже генетически, по недостаточности так называемой лактазы. Это фермент, который должен, собственно говоря, расщеплять молочный сахар. Это сахар называется лактоза. І ще краще всього пити молоко без штучних барвників та ароматизаторів. А як правильно обирати і де купувати молоко, дивіться вже в наступному випуску.